Ну, я розміщу, підготував певну презентацію, і десь ми там будемо по ній і йти. Мені вже подали ваші дані, так що вже актуальність форми для реєстрації відпала. Да? Отже, давайте ми сьогодні поговоримо про те, як практично ми можемо, якби, так, щось писали. Так, прошу. Практично ми можемо приступити, тобто наша стратегія в пошуку роботи, що вона складається, і як, власне, штучний інтелект нам може в цьому допомогти. Е, Як в цьому допомогти? Зараз, секундочку. То, по суті, ми поговоримо сьогодні про те, що вас насправді хвилює, да? Це пошук роботи, причому успішний пошук роботи. Тобто такий пошук, який має завершитись, значить, працевлаштування. Да? Е, так, ну от це план. Тобто, що він складається, цей пошук роботи? Ну, по-перше, вам потрібно про себе десь заявити, да? Тобто оголосити, що ви шукаєте роботу. А як це зробити? Це зробити, звісно ж, треба за допомогою двох речей. Да? По-перше, це мається на увазі фактично, да? Формально. Да? Це скласти грамотне резюме, а також скласти грамотно супровідний лист. Да? От. Е, Ну, складання супровідних листів, наскільки я розумію, на нашому ринку воно не так розповсюджено, да? Тобто, як, скажімо, в Європі чи Штатах. Але деякі вакансії, ну, тобто деякі компанії, вони все ж таки, ну, це було б перевагою, якщо ви надіслали би такий супровідний лист. Да? Ось. А от я повторюся, в європейських країнах там прям це must have, да? Ось. Причому складають там так само грамотно, е, цілі курси проводять про тому, як складати резюме і супровідні листи. Так, щоб це завершилося вашим працевлаштуванням. Далі. Нам потрібно, якби не завжди, тобто ми склали наше резюме, склали наш супровідний лист, але це ще не все. В тому плані, що для різних компаній, тобто для різних вакансій, ваше резюме має бути, ну, якби адаптованим. Да? Тобто, візьміть собі за аксіому, що резюме має бути підлаштоване під вакансію. Да? От. Це не означає, що ви склали резюме і надсилаєте їм всім підряд в тому вигляді, яке воно наразі, ну, є. Тобто, перед тим, як його надсилати, треба його адаптувати, да, певним чином. Крім того, що вам потрібно підшукати вакансії, значить, на які ви подаєтеся, претендуєте. І тут ви себе оцінюєте, як кажуть, маєте оцінювати себе тверезо. От, ми про це поговоримо. Чому?
Ну, по-перше, треба розрізняти, да, тобто, що насправді хоче компанія. Тобто компанія часто різними термінами подають одну і ту ж думку, да, що вони хочуть. Тут вам треба якби читати між рядків. Десь треба погуглити цю компанію, да? Тобто почитати відгуки про компанію, да? Тобто не витрачати не свій, не їхній час. Тому що в наш е, час це гроші, так скажемо, да? Така тавтологія. Час це є насправді гроші. Може компанія побути трошки на сайті, там вже 100 претендентів. І за день чи півдня така вакансія закривається. Да? А ви в цей час значить, витрачаєте свій час, нерви і так далі на щось таке, що ну, зовсім не вартує вашої уваги. Да? Тобто почитати десь відгуки, такі справні, не накручені відгуки, да? Можливо, е, погуглити так серйозно. От, далі. Співбесіда, да? Тобто зазвичай ви приходите на якусь, значить, посаду і не просто кажуть, все, беремо, да? От. А, скажімо так, нормальна компанія, яка себе цінує, вона, ну, тобто там є служба, кадрова служба, так званий HR-менеджер. От. Ну, в принципі, HR-менеджер, його задача не тільки, ну, вона заключається не стільки, напевно, в опитуванні вас як спеціаліста, да? Бо там є, наприклад, люди, які вас опитають як спеціаліста, а напевно, ваші софт-скіли якісь, да? Про що промацати, так скажемо, да? Наскільки ви виглядаєте як людина, яка, значить, підходить до вакансії. Ну і тут ви можете стикнутися з якимись неприємними речами, як то ейджізм, да, коли вже людей за 40 вже не хочуть брати. От, можливо, якісь по статі розрізняють, да, людей. Ось, всі хочуть молодих, здорових, сильних, і які будуть працювати 24/7. І тут ви маєте себе якби поставити, ну, тобто, якби на шарки терезів покласти те, на з чим ви згодні, от, і якби прямо про це заявити, да, напевно. Бо потім, якщо ви приймете рішення, і ви будете потім жити в цій компанії довго, може закінчитись якби не дуже приємними речами, як то ну, достроковим звільненням, да, до того, як ви перервете контракт, скандалами, взаємними там звинуваченнями, можливо, якимись наказами от, неприємними і так далі. Тобто завжди будьте тверезими в виборі того, що вам пропонують, да, незважаючи навіть на е, ту зарплату, яку вам обіцяють. Причому по зарплаті, якщо йти, то часто працедавці приховують якісь моменти, типу того, значить, що у вас буде додаткові якісь навантаження, які вони не оговорюють. І тут ваша задача самим обговорити навантаження, а краще за все е, намагатися, значить, або е, стояти на тому, що вам то потрібен трудовий договір, і так і має бути, да? Але працедавці часто густо цим нехтують. Є трудовий договір, ви його читаєте навіть під час співбесіди, і тут чітко прописано, чорним по білому, е, що з вас, значить, вимагається, які вимоги до вас. От, і завжди ви потім себе підстраховуєте, можете сказати, а це не включено в мій контракт, і мій договір, і, будь ласка, от моя робота, а то не моя робота. Да. Ось. Далі. Власне, до, значить, співбесіди ми
перейдемо потім, як можна долучити штучний інтелект до цього. Ну і як, власне, вибрати ті вакансії і підлаштувати резюме під ці вакансії, ми так само будемо розбирати. Ем, ну, це якраз і є, от останнє, що я там сказав, як штучний інтелект трансформує процес пошуку роботи, а як, власне, він його трансформує. Е, ну, для нас з вами штучний інтелект це якби персональний кар'єрний консультант, да? Безкоштовний навіть, да, може бути. От, ви можете розсилати десятки резюме, а толку з того буде обмаль, да? От. А можете звернутися до штучного інтелекту грамотно і, відповідно, ваш успіх буде якби не за горами. Тобто, я повторююся, правильно знайти. Значить, по-перше, він допоможе вам знайти великий обсяг цих вакансій, да, по-перше. Тобто, е, ми там звертаємося до чату GPT чи Gemini, от, чи Клода і запитуємо, знайди мені вакансії таку-то, таку-то, да? Ну і, в принципі, будемо шукати, значить, він відшукає нам те, що потрібно. От, потім ми тренуємося, да, за допомогою штучного інтелекту до співбесіди. Потім ми готуємо персоналізоване резюме. От, і таким чином ми можемо йти і подаватися на вакансію. Значить, давайте почнемо з резюме, напевно. Тут у мене вказані деякі інструменти створення резюме. Причому маю зразу з вами говоритися, що не всі інструменти, які дозволяють нам створювати резюме, вони є якби адаптовані під український ринок. Да? Що я маю на увазі? Ну, по-перше, інтерфейс, да? Тобто інтерфейс може бути просто англомовний. Якщо у вас проблеми з англійською мовою, то відповідно десь то вам не дуже підходить. Да? Ось. Ну, от тут додатковий матеріал, які там є інструменти створення цього резюме. Причому не завжди ці інструменти є АІ прокачаними, да? Ну, тобто, як вони виглядають? Ну, давайте створення резюме говоримо з самого низу, як кажуть, да, з самих початків. Ну, резюме можна створити навіть за допомогою Word звичайного, в тому плані, що тут є шаблони для створення резюме і для, я думаю, рекомендованих супровідних листів. Тобто, якщо у вас офіс, починаючи, напевно, з 2007-го, да? Ну, не знаю, як там в третьому було, ну, вже це така давня історія. То тут в шаблонах, от під час, от ви кажете, створити, і вам підтягне з інтернету такі шаблони для резюме. Причому ви маєте розрізняти, що є резюме хронологічне, а є резюме функціональне. В чому різниця? Різниця от в чому. Якщо ви пройшли певний шлях, м, пройшли певний шлях, і у вас оцей трудовий шлях, він десь такий, знаєте, якби однообразний, да, в хорошому розумінні. Тобто, от ви після завершення інституту влаштувалися, скажімо, менеджером, да? Ось. І отак от ви йшли цим менеджером до своїх там 40 років чи більше. Це от резюме, якби ваш якби, трудовий стаж дуже добрий в тому плані, що можна предоставляти оцей от, як перевагу ваш трудовий стаж. Да? Тобто вказувати роботу за роботою.
Якщо ж ваше резюме, тобто ваше життя, воно побудовано так, що були якісь розриви, да, ви міняли роботу в різних областях, тобто там, умовно, спочатку менеджер, потім знаю, касир, потім масажист, потім продавець, знаю, квитків залізничних і так далі. Тут би якби це не є перевагою, і вам би потрібно десь приховувати цей момент м, нестачі такої зв'язності, да? Його можна оформити як функціональне резюме. Тобто, що значить функціональне? Вказувати ваші вміння, да? Досягнення да? В такому плані. От. Ну і давайте подивимося, що ми тут можемо з цього прямо з Варда побачити. Е, е, Тобто мета, да? Мета це якраз та персоналізована, значить, частина резюме, на яку ви можете, значить, весь час включати в своє резюме. Тобто побачили вакансію, побачили компанію і написали, що метою у вас є, значить, позиція такого-то, такого-то, менеджера, чи швачки, чи касира і так далі. Навички та здібності. От бачите, тут в даному випадку навички та здібності інколи вони бувають на першому місці, а інколи вони в кінці. Ну, от в даному випадку це, я думаю, якби функціональне резюме. Да? Досвід роботи вже потім іде. Причому тут я ще про досвід маю сказати наступну річ. Ну, дивіться, якщо ви хочете, щоб ваше резюме виглядало функціональним, то не всі ваші роботи, скажімо, там десь ви місяць попрацювали, десь там півмісяця, да? Не треба все вказувати. Ну, десь пропустіть, да? Ну, тобто, скажімо, ви претендуєте на роботу, значить, касира, ну там, я не знаю, в банку, да? А було таке в вашому житті, що ви працювали продавцем пиріжків, умовно, да? Ну, не треба, напевно, це вказувати. Це трішки збиває, значить, тих людей, які будуть вас, значить, дивитися це резюме і потім вас викликати або ні. Да? Ну, тобто це йде якби вам в мінус. Тобто не все це тут треба вказувати. Ну, зазвичай по правилах досвід іде з останнього на перше, да? Ну, тобто тут останнє, а потім вниз до початку вашої діяльності. А освіта навпаки. От, комунікативні навички, лідерські навички. Можна вказувати, а можна і не вказувати, да? Значить, ага, я закрив. Ще раз, давайте. Бувають резюме і в мінімалістичному стилі, бувають такими, що значить, з фотографіями. Я би сказав так, що фотографіям є, значить, це є правилом хорошого тону долучати свої фотографії. Правда, не обов'язково. Як і не обов'язково, я б сказав, не обов'язково, відповідно, вказувати, і це навіть ну, неправильно, да, вказувати ваш сімейний стан, там, вашу адресу. Да? От, зрештою, це є ваша якби, персональна інформація, да? Чутлива інформація. Тому що невідомо, що потім з вашими резюме, навіть в випадку, якщо ви працювали з ним, що вони далі з ним будуть робити. Вони можуть просто продати до третіх компаній, які будуть вам спам-розсилки якісь робити. Да? А так воно може оформитись. От. Ну, я бачу, що вони, в принципі, в одному ключі всі оформляються. Да? Давайте ще якийсь варіант. Ну, бачите, двохколоночна ціль тут.
Навички тут. Дивіться, ми з вами поговоримо про те, чому, в принципі, буває така історія, що ви надсилаєте купу резюме, а відповіді нуль. Да? Справа в тім, що існують так звані АТС-системи. Да? АТС-системи. Що це за системи? Це системи, таке програмне забезпечення, що дозволяє автоматизувати, значить, роботу кадрових агентств, HR-менеджерів. Да? Тобто це програмне забезпечення вбивається в певні паттерни, да, шаблони того, як має виглядати успішне резюме от на дану вакансію. Мається на увазі, як названі розділи, да? І що в них в цих розділах прописано, да? Хронологія, от, сигнальні слова, тобто ті слова, які одразу відсіють ці вакансії, тобто ці резюме або ні. Тобто оце все туди вводиться. І якщо ваше резюме не відповідає шаблонам, то воно зразу потрапляє в кошик, да? Навіть не доходячи до ручної обробки. Да? Є програми, які вам дозволять, і навіть ви це зможете зробити в чаті GPT, вони вам дозволять адаптувати ваше резюме так, щоб ви обходили ці системи. От, ми про це поговоримо. Значить, перше, що ви можете зробити, це якби взяти той же е, Word і там його створити, ваше резюме. По-друге, наші відомі платформи для пошуку роботи. Да? Ем, значить, що тут є? Ну, по-перше, у вас там є, ну, я буду на своєму резюме. Тобто ви можете задіяти ці, значить, платформи для створення резюме, якщо у вас його немає. Да? Тобто завжди знайдеться кнопка Створити. Це у вас, якщо воно вже є, якщо нема, то нове. Створити. От, наприклад, на WorkUA. І, відповідно, ви починаєте потрохи заповнювати поля. Тобто, написали посаду, ще одну посаду, щоб дали, місто, дату народження. І отакий мастер, да, вас проведе через всі кроки по створенню резюме, і по ітогу ви будете його мати. Да? Ось. Той же WorkUA. Тобто не WorkUA, а Робота.ua. Так само має такий функціонал. Давайте, де його тут знайдемо. Значить, створи нове, тобто калька. Да? Ну, оскільки я його вже завантажив, да? Він каже, ти на 89% відповідаєш всім розділам, які тут якби я в шаблон забив. Да? Тобто тобі не вистачає тільки от курсів. От, я би хотів, я ще додав би курси. Ви, до речі, бачите, що ось тут вони спеціально зробили під дії освіту, під сертифікати. Я вам колись сказав на першому, напевно, занятті, що Дія освіта – це наш портал, де ви дивитесь освітні ролики, от, і потім проходите тести. І там ще є цифрограм. Да? Цифрограм – це такий об'ємний такий тест, і причому він є як для вчителів, як для державних службовців, так і, по-моєму, якби загальний, національний. Але це не Дія освіти, це щось інше. Ну, напевно, він іде посилання, да, він туди його зараз перекине. О, бачите? Навіть бібліотекарі вон є. Громадян, от для всіх, да, вчителі, знов громадян, напевно, покращена версія. От.
І чому б це от не пройти, да? Вам по ітогу сформують сертифікат з вашої кількості балів, і потім ви долучите до вашої, якби, от, ваші сертифікати будуть посилання на сертифікати. Да? Особисті якості. Тут, до речі, в особистих якостях не треба, як скажімо, перегинати палку. Да? Вкажіть дві-три якості, от, і все на тому. Бо чим більше, тим якби, це виглядає ну, не дуже правдиво. Да? Ось, це от насторожує. Так, далі. По сайтах, де ще можна. Значить, е, дуже хороший сайт, якщо ви не знали, це Joblet. Да? Joblet. Це сайт, він корені має українські, так? От хлопці з Києва, але вони вже мають свої філіали в багатьох місцях. Тобто ви заходите, реєструєтесь, заповнюєте в профіль свій, да? От, значить, бажана зарплата, зайнятість, тип пошуку, швидкий, повільний. Тут ви, от бачите, тут в чому різниця. Тих роботодавців будуть рекомендувати, які. Хтось намалював картинки, так? А, зараз. Так. Швидкий пошук це означає, що е, значить, вас будуть рекомендувати значить, і всі будуть вам дзвонити. Да? А тут тільки ти буде вам дзвонити, яким ви відправили свій відгук. Да? Ось. І відповідно зберігаєте. Так, контакти, я шукаю роботу, вкажіть яку, то, от вкажіть то все. Тобто тут принцип який? Принцип такий: чим більше ви себе рекламуєте, на чим більше груп ви підписані, тобто це може бути не тільки інтернет, це може бути телеграм-групи, фейсбук-групи, ось, інстаграм, напевно, да? Значить, тип роботи, ага, ми це вже бачили. Так, бажана зарплата, от, знання мов. І все якби про себе заповнюєте. Тут потрапляють відгуки. От. Мається на увазі, що ви туди якби. Ні, це вам відповіли, да? Відгук на вашу вакансію, на ваше резюме. Да? От. Як це виглядає? Тобто ви тут пишете, що ви шукаєте, фільтрація в якому місті, і далі ви фільтруєте. Ага, це буде свіжа публікація, ну, місце знаходження поруч зі мною. Тут я би радив вам вказувати щось таке не дуже старе, там 3 дні. Вказуєте вашу зарплату, досвід роботи, повний, неповний. Так, застосувати. Все, він відфільтрує вам. Ну, бачите, по тих шаблонах він каже, що нема за 3 дні, да? А за весь час, ну, щось вже є, да? А ви вказуєте свою відповідну інформацію, що ви шукаєте, да? І потім ви от поставили собі, він собі в блокноті то все заніс, тут є сповіщення, ну, що там поприходило по тому, що ви шукаєте, підписки. Ви ставите свій e-mail і вам відправляється на час на нові вакансії на вашу пошту. Да? Значить, джобле. Не проходьте повз даного сервісу. Далі, ті, хто з вас айтішники, знають сайт Gini, да, напевно.
От. Причому його особливість в тому, що він дозволяє бути анонімним, да, при пошуку роботи. Тобто вам можуть відправляти, а ви в цей час, якби, і вони не бачать, хто ви насправді. Да? Тут є англійська тема, є значить, українська тема. Так, ну, бачите, категорії шукаєте, зарплату виставляєте, з досвідом, без досвіду, застосувати. Ну і вже клацаючи, ви більш детально з даною пропозицією знайомитесь. Все добре, добре описано, що від вас хочуть. Чи ставлять, ага, ну, зарплата ось. Далі, ну, якби потужно виглядає зареєструватися на LinkedIn, да? LinkedIn. Це вже ми входимо таким чином на міжнародний ринок. От, ну, тут вона, так скажімо так, це соцмережа, да? Соцмережа, ви тут можете читати статті, там своє резюме, от вакансії, бути підписано на вакансії, да? Повідомлення тут будуть приходити нові. От, ваш профіль. Значить, ваш профіль, ви відповідно заповнюєте. От, внизу у вас є досвід роботи. Заповнюєте. Сертифікати десь якісь підвантажуєте, да? Що ви закінчили, там якісь вузи і так далі. Ну і вас бачать. Ну, це не тільки міжнародний рівень, ну, тобто ви можете, вас можуть знайти наші українські працедавці, так? От, ви на когось підписуєтесь і на якусь компанію, на якусь людину конкретно, да, от робите встановіть контакт, е, і тоді вона, тобто ця персона бачить, що ви хочете встановити контакт, і там собі, як в чаті, спілкуєтесь, да? У вас буде такий особистий між вами якийсь чат, да? От ви повідомлення відправляєте, да? От. Це про цю людину опис іде. Тут ви бачите публікації цієї людини, досвід її роботи. Можливо, ви будете в ролі працедавця, да? Ну, тоді ви шукаєте отак от. І причому буде перевагою, да? От буде перевагою, до речі, якщо ви оцей LinkedIn навіть собі поставите в резюме. Да? От, де тут. Бачите, тобто я цей профіль от сюди поставив. Да? Так що це буде перевага. Ідемо далі. Ну, там є ще вакансії за кордоном, там є StepNote, є, що там ще у нас? М, Ще певні там є, значить, сервіси, де ви можете. Ну, у німців, там не тільки німців, а є Xing. Xing така, там вони полюбляють знаходити. Бачите, навіть вже, напевно, штучний інтелект приєднали. Ну, у нас ще є, тобто ви можете шукати роботу на сайті Державної, значить, служби зайнятості. Ви можете шукати Високий замок, якщо брати Львівську область, там, да? Той же OLX можете шукати, да? Ось. Що там ще у нас? HR, HH називається, да? HHUA теж є, да? От.
Що вони? Сертифікат забули? Ну, може бути, щоб закрилися. Не знаю, щось вони не працює сайт. Ну, був такий, да, принаймні. Ви можете, до речі, пошукати вакансії на сайті ваших державних адміністрацій, да? Тобто, от якщо брати Loda.gov.ua, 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 там так само податися на е, державну службу, да? Є ще сайт Державної служби, ну, в загальному державної служби, да? Так само погуглить, є сайт о, всіх державних службовців. Е, значить, тобто тут ви можете не податися, а подивитися вакансії. Да? Десь у них був розділ по вакансіях. Щось може вони. Хтось його перемістили. Скупимось. Стажування для молоді. Так, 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 звернення. Там давайте от пошуку задамо. Так, може прибрали з того. А може і прибрали. Колись було, вони, може, вирішили. Звернення. Можете як звернення подати, чи є у вас вакансія. Да? Ну, бачите, давно я сюди не заходив, але у них була така можливість подивитися і вакансії. Да? Ну, зрештою, там є відділ, кадровий відділ, туди можна подзвонити і запитати. Десь тут є. А, це департамент, а треба апарат. Ну, десь тут от можна знайти. Добре. Тобто такий от огляд. Щодо складання резюме. Ну от Кік резюме така є платформа. Давайте парочку з них подивимося. Да? Е, так, ви заходите. Це відома платформа. Питання знов повторюється в тому, чи адаптовані вони для нашого ринку. Мається що на увазі? Деякі з цих платформ дозволяють шукати вакансії, да? Але вони закриті. Тобто, якщо ви будете вибирати країни, де вам пошукати ці вакансії, да? Вони будуть обмежені або певною країною, або там, скажімо, ЄС, да? Ну і вони нам в тому плані не підходять. Так, ви можете зробити імпорт з PDF. От сюди, давайте я спробую протестувати цю платформу і резюме. Ну, каже, що ви маєте завантажити текстовий файл, який зберігає щонайменше 200 слів. Да? Ну, можливо, там у мене нема. Ну, тобто, можна завантажити далі. Тут можна побудувати резюме. І тут є наступне нове резюме за І. Що тут нове резюме за І? Так. Ну, давайте. І що я вкажу українською? Тут треба все тестити. Так. От ми, скажімо, такий шаблон вибираємо.
Знову ж таки, бачите? Він навіть не думав, що це у нас, якби я йому задав пошук українською мовою, да, кого я хочу. От він викладач, от тут одне слово. О. І воно виглядає як функціональним, а не як хронологічним. Да? Тобто щось побудував мені. Я тут, відповідно, оце от правити можу. Я думаю, що нічого мені не заважає. Зробити от переклад. Бачите, я DeepL маю ж підключеним, да? От. Тобто я вибираю, перекладі мені. Тобто DeepL це must have, тобто поставте його обов'язково. І дивіться, тобто я можу це все поміняти. Додаю work experience далі. Да? Тобто я от таким чином додаю свій досвід. От. Він каже, я можу штучний інтелект задіяти як перше переформулювати це все. От бачите, він переписав. Або згенерувати новий. От, ви вказуєте компанію, яку ви хочете, і він, напевно, щось під неї підлаштується. Дизайн, відповідно, зовнішній вигляд. От. Чому б ні? Тобто, дивіться, дуже гарні дизайни. Так візьміть собі, от скажімо, якщо є можливість навіть завантажити цей дизайн потім. Тут ви вибираєте розмір, сам шрифт, його розмір. От. Якщо є можливість його завантажити, то чому б не завантажити його заради хоча б якби, цього дизайну? Давайте подивимося, де ми можемо завантажити. Так, кнопочка. Було б добре, щоб ми могли його завантажити. Але я щось сумніваюся, що він це дасть. Давайте апгрейд план. Він каже, от у мене стільки резюме, так, веб-сайт, так. Ага, він їх залишає, здається. Він отак от їх залишає в моїх документах, так. І я потім можу взяти його і, відповідно, download зробити. О. Але download, ну-ка, конверту. Бачите, трошки от, ну, це не невеликі гроші, щоб, можливо, заплатити і собі його завантажити, да? А, ні, о, дивіться, щось вийшло. О, нормально. Є можливість. Є можливість. Далі, от один із них є ще резюме ІО. Тобто зараз ми з вами чисто йдемо по тому, де можна створити. Create. Так, я залогінився. Да, я залогінився. Резюме ІО. Builders. Building, да? Тобто Job Tracker. Джорджія, да? Щось штатовське. Ну, кажу, що я ще почав будувати своє резюме, але ще не до кінця його зробив. Ну, ви так само протестіть, якщо є бажання. Так. Щодо ваших вакансій, да? І обходу тої системи АТС, про яку я казав. Значить, от такий сайт JobScan. Що він робить? Значить, давайте по ньому перейдемо. Він якраз цю функцію має в собі.
Так, скан резюме. Отут ви його завантажуєте. Так. А тут ви вказуєте опис вакансії, на яку ви хочете. Добрий день, кого ви шукаєте? Сам можеш звати. По чому? Крис. Це там трошки далі туди пройдіть. А, а. Давайте, системний адміністратор. А ну-ка, а скільки резюме у мене українською? То спробуємо наступним чином. Вбити назву українською. Так. Тут йому щось не сподобалося, він зламався, да? Давайте ще раз. Так. Опис вакансії. Мгм. Каже, треба більше трошки. Так. Ну, ага, тобто я би мав взяти не просто назву вакансії, а її опис, да? Давайте. Да, до речі, якщо ви так само айтішник, от до UA так само там є вакансії. Зрозуміло, да? Мені треба було б вакансію зробити, тобто резюме зробити англійською мовою, да? Тому він його трошки це напрягає, він не хоче. Бачите. Але ми з вами трошки пізніше поговоримо про те, як це ми можемо зробити в наших реаліях. Ну, от є ще така платформа Interview Harm App від Google. Там є ідея в такому плані спілкування в голос. Ви проходите співбесіду. Да? Це співбесіда. Так. Давайте ми все ж таки звернемось до чату GPT і безпосередньо вже значить, подивимося, як же нам співпрацювати зі штучним інтелектом, в яких, власне, в якому ключі це можна. Значить, можна взяти, я знов повторюсь, Gemini або Claude. От. Перше, е, з точки зору покращення вашого резюме і адаптації до певної позиції. Значить, давайте будемо тренуватися на мені, так? Скажімо так. А ви будете там тренуватися вже на собі, ви самі знаєте, значить, що ви там би пошукали. От, значить, от я знайшов якусь вакансію. Я, відповідно, беру оцей кусок тексту. Давайте так. Де він тут? Так, поруч. Значить, по-перше, що я роблю? Я своє резюме, оскільки воно у вигляді файлу, я його що роблю? Завантажую, да? Я його собі завантажив і кажу: проаналізуй, проаналізуй це резюме для позиції. І отут от ми вставляємо
Отак от. Хай буде ось так. Далі пишете, які сильні сторони, мається на увазі резюме, що можна додати, або перефразувати, щоб краще відповідати і дати опису вакансії. Так, він пішов в сильні сторони, а далі от пішов, значить, акцентуватися на тому, що можна переформулювати. Каже, ага, вам би треба було б оце зробити, додати про, значить, такі дані про себе на початку, да? Казати готовність працювати за методикою, працювати з ним під конкретну вакансію. От бачите? Ото, що на початку я там в Варді бачив. Визначити. І потім він пропонує, якщо потрібно, можу переписати резюме з урахуванням цих прав в форматі Docs. І ви навіть можете так зробити. Ну, сказати, так, потрібно переписати. Виконується аналіз. Поки він думає, ми відкриємо новий чат. Значить, а якщо у нас, наприклад, написання з нуля, тобто, е, ну, ви, скажімо так, ніколи не працювали, не створювали резюме і так далі з нуля. Чи можливо таке? Так, значить, кажете йому приблизно таке. Створи резюме для, м, і тут я візьму навіть, ну, давайте так, посади. І е, так, і описом вакансії вставляєте в той от кусок. Зараз. Це з досвідом. З досвідом у. І тут вже ви отак от вставляєте ваш досвід. Тобто від цього нікуди не подітися, ваше резюме ж може бути тільки вашим, да?
І тут ви починаєте там перераховувати, да? От, де ви, власне, працювали. Тобто, е, можете в кінці навіть написати: зроби акцент. Ну, він вам видасть, напевно, в тих місцях, де якби він не знає там ваш телефон, можливо, ваше прізвище, ім'я там і так далі, e-mail. Він там пропуски зробить, це він зробить вам якби шаблон, да, вже адаптований. І ви це зробив акцент на. І тут ви вказуєте якісь ключові досягнення, да, які ви маєте. Да? Хтось добре там, як швачка, хтось добре. Ну, досягнення, які у вас там може. Перше місце в районному конкурсі якомусь там, да? Курси, дипломи, я знаю, олімпіади, так далі. Да? От. Що у нас тут? І от він вже сформував вже якби адаптовану версію моєго резюме по ту вакансію. От. Ви бачите, тобто я не мав цієї секції, досвід, все діла. Ну, тут нам доведеться якби довіряти, да, в тому плані. Штучному. Ем, Ми могли би вказати дій як HR-менеджер з 20-річним стажем. Я міг би це от вказати тут, да, це було б може. е, Цей промпт більш заточений, більш правильний в класичному, да, сенсі цього слова. Е, Адаптація під вакансію, по суті, це от адаптація під вакансію, супровідний лист. Да? Супровідний лист. Ви як можете написати? Так, це вона що таке? Ага. Sorry. Можете писати, напиши супровідний лист. Лист до резюме додатку для вакансії. Тут іде назва вакансії, тобто от я її беру. Для вакансії в компанії. Чому я так кажу? Бо в ньому вже в супровідному листі будуть вказані, значить, назва вакансії, да, і компанії. У сфері, значить, та мотивація працювати. Можете навіть так написати. Опис вакансії і резюме додаю. Ось тут ви вкажете опис вакансії. Е, Тому що по ітогу ми всі, значить, для працедавців маємо бути такими, що задовольняють їх потреби, да? Не наші потреби, а їх потреби, бо
Вони шукають, не ми їх шукаємо, а вони, да? Давайте подивимося, що з того вийде. О. Отак я вам написав. І тут я хотів би вам вашу звернути увагу на такий інструмент, дуже хороший, чудовий. Якщо б ви подавалися, значить, оце от була б англійською мовою, ну, тобто ви подаєтесь в компанію англомовну, да? Є такий інструмент, називається Grammarly, може чули. Grammarly. Українська компанія з широким, значить, колом користувачів, да? Вони перевіряють тексти англійські на відповідність, на правильність граматичну, синтаксичну, орфографічну, стилістичну, да? Щоб було все грамотно, чітко, по справі, як кажуть. Ну і по ітогу такий документ буде впливати на його сприйняття. Да? От, і можна поставити від них відповідно. Ну, якщо ми це спробуємо зробити з нашим текстом, можна поставити розширення для браузера, да? Grammarly. От. Йдете в веб-магазин і тут от вбиваєте Grammarly. У них є платний і безкоштовний. Бачите, оця позначка означає, що він популярний. Дуже. І от він підкреслює, де помилки є, і пропонує виправлення. Так. Ну що, він його, бачите, український текст, він його. Тобто, так, він його не хоче сприймати. Це сугубо для англійських. Ну, показати я вам мусив, бо це його часто використовують саме люди, які пишуть ділові листи, прості листи, да, там, так само займаються от, тим, що пишуть супровідні листи. Ну, мало, я не знаю, може хтось з вас дійсно ходить на такий рівень, що може вас багато, і хтось може виходити на такий рівень. Бачите, іде, ага. Бачите, він пропонує якісь заміни. Каже, я би так не написав. Да? Він каже, «Е, перепиши з поясненням. Да? Прийняти щось. Да? Прийняти. Прийняти. Ви таким чином приймаєте все, що він пропонує, і по ітогу ваш документ, ваш лист буде, ну, якби досконалим. Да? Так. Далі. Пішли далі. Значить, ну, ще є от така платформа, називається Rezi. Ще трішки платформ покажу. Тут так само резюме Builder. Поки він завантажується, є ще платформа Enhance. Ось така платформа. Так, що він нам дозволяє Rezi? Create resume. Так, ви даєте назву резюме. Experience – це досвід.
початковий, середній, вищий. Ну, знову ж таки, по ітогу, от ви заповнюєте, бачите, таким чином ви заповнюєте. От. І він каже: от я заповнив, каже, у тебе треба ще десь нажати. Все, да? Так. Enhance. Так само. Edit. І section пішли, да? Education, освіта, заповнити скіли, summary і так далі. Щодо того, як ми можемо застосувати наш чат GPT. Дивіться, я пам'ятаєте, вам казав на другому занятті про GPT. Так от, GPT нам буде в тому в нагоді. Зокрема, от, наприклад, у нас є той же JobScan. І от у нього, кажемо, тут можна з цього вибрати, щоб обійти оці АТС-системи. Кажемо, завантаж ваше резюме, щоб його, відповідно, пройти. Він каже, будь ласка, завантажте це резюме. Ми кажемо, окей. Так, ага. Бачите, закінчилося це. Одним словом, я от проходив це. Зараз я вам покажу то, що. От я завантажив, приєднав під плюсик своє резюме. Так. От. Я приєднав. Він все перевірив. Ну, ви можете це все перекладати, да? От. І я кажу: добре, ти пропонуєш такі речі. Так, пропонуєш. Ну так зроби їх, да? Тобто я хочу отримати оптимізовану версію. Він тоді бере і оптимізовану версію мені отак от накидав. Він накидав англійською мовою. Незрозумілих причин. Я йому, здається, кидав. Зараз я скажу. Я йому кинув, ну, українською мовою. Зараз я. Ну так, да, тобто це українська мова. Він мені кинув це англійською. Так що мені заважає просто взяти і сказати, отут от сказати, переклади мені українською мовою. Бачите, я зараз в Canvі працюю, да, від ChatGPT. І пішло, да, процес пішов. І може так статися, що в тих випадках, коли ви надсилали купу резюме, а його не сприймали, тобто ніякої відповіді не було, все може бути справа в тому, що ви не обходили, ваше резюме не обходило до цю систему АТС. Так? От. Да, він тут сторонній сервіс Моніка називається, він долучає до того всього. Да? От. Все, ви його завантажуєте. Ви навіть більше скажу, що ви можете писати адаптуй мені під певну вакансію. Да? І він тоді адаптує оце от резюме до певної вакансії. Тобто ви одночасно обходите АТС-системи, і другий, значить, і друга ваша мета це адаптувати під вакансію. Да? От. Що далі? Що тут ще можна використати? Тут ми плавно переходимо з вами до підготовки до співбесіди. Да? Значить, отут є такий інтерв'ю резюме CV, наприклад, да? GPTs. Значить, я нагадую, що GPTs – це
сказати так, м, встановлені, да, покращені асистенти. Да? Тобто їм вже дана системна роль когось. Це все рівно, щоб ви написали, типа, промпт, дій як хтось. Так от вони вже діють як хтось. Їх прокачали за допомогою, напевно, інших інструментів. От. І вони ваші помічники в тому. От навіть бачите, в чому в цьому GPT є оптимізуй моє резюме або CV, щоб підходити на певну роботу. Він каже, я з радістю це допоможу. Каже, а ну завантажте, да? Ну, знову ж таки, бачите, плюсик. Мені треба тут чекати, поки версію. Я завантажую. Так. Ем, тобто він каже, як тільки ви завантажите, я запитаю ще вас пару специфічних питань для відповідної оптимізації. Да? Тобто ви можете не вручну там прописувати, а ви можете серед GPT от, пошукати таких GPT-сів. От. Їх там багато, якщо ви просто отут в пошуку чарівне слово job напишете, job, то він вам ось який видасть, да? Recruiter, job search. От той, що cover letter, це є супровідні листи. От. До речі, ми з вами не побачили таку функцію. А скільки наша модель має доступ до інтернету, то включіть її модальність пошуку в інтернеті і скажіть, знайди мені всі вакансії. Кого? Вакан. Заїдає клавішу. Знайди мені всі вакансії. Скажімо так. Він тоді цю модальність включає пошук в інтернеті. І вам не треба окремо заходити. Work.ua, роботи.ua, Jobly і так далі. І от бачите, по всій Україні, да, шукає. Ну, він тут посилання дав, да? А, чомусь він. Ага, ну от. А ми уточнимо, давайте. Надай мені. Надай мені інформацію. Тобто він логіку та тримає, да? О. Ну, тобто, для того, щоб подивитися, він каже, для того, щоб подивитися реально, вам потрібно по посиланню перейти все ж таки, да? Тобто він не буде там просто брати і сюди вставляти, да? Він каже, а ще для точності вкажи свій рівень, да? А ми от кажемо, «А ти пропонуєш отаку от нам послугу. А чому б ні, да?
От так прям кусок взяти копіпастом. Зараз він каже, їх вибирай з двох. Ну, в Одесі. Ну і далі. Тобто ви далі спілкуєтесь, уточнюєте, да? І прям бачите? Тобто, за значенням, за значенням працедавця. Ну, от таким чином він вам знаходить. Наступний момент. Це, як я казав, резюме це раз, складання, адаптація. От. Друге, вам потрібно до співбесіди, можливо, підготуватися. Да? Яким це чином ми можемо? Ну, давайте тут GPT є. М, Ну, я задам українську е, без сподівання, що він знайде. Так, щось знайшов. Адаптацію заробітну адаптацію. Ну, не будемо влазити, не знаю, що там воно. Так, що у нас ще? Так, безкоштовні версії ви GPT створювати самі, ви такі от не можете. Ви можете тільки користуватися. Так, почати співбесіду. Мгм. Обмеження. Ну, добре. Тоді будемо діяти вручну, да? Давайте спробуємо написати так. Запустіть рольову гру. Е, Або так. Запускаємо. Запуск... Рольову. Давай проведемо. Тренувальну. Бесіду. І HR, менеджер. А ви своє, звісно, будете писати, да? От. Ваш зміст буде іншим. Українська IT-компанія. Тут можна вказати далі назву, там, SoftServe, наприклад. А я ой, на позицію, ну, кого? Системного аналітика. Задавай мені типові питання для
Ой, моїх. Тобто треба зворотній зв'язок, да? Не просто він сказав так чи ні, да? Після моїх відповідей давай. Активний, назвемо це фідбек. Ну, тут можете вставити, щоб недовго думати, взяти кусок тексту з вашого резюме і вставити, да? Да, до речі, от потім я от резюме, коли він дав, от оптимізоване це в чаті GPT, от я його переклав і воно вже готове там з правками на те, щоб відсилати, да? Ну, от я беру резюме і досвід роботи, вон, взяти отак от, і відповідно вставити на запитання чата GPT, да? Можна написати так. Досвід системного аналітика не маю, але мій досвід є наступним. Ну і тобто далі ви спілкуєтесь з ним, да? От. Тобто ви спілкуєтесь вже в своїй сфері. Ем, Можна побудувати трошки інакше ще, да? От, таким чином можна ще інакше. Наприклад, ви задаєте конкретне питання. Таким чином, тобто там іде більше мова про ваш загальний досвід, да? Мається на увазі оцінка вашого досвіду. А ви можете написати, які складні технічні питання можуть поставити на співбесіді на позицію системного аналітика. Тобто ви можете окремо адаптувати своє резюме під ту вакансію, тобто кусок, от як я раніше вам показував, да, на початку заняття. А вже питання технічні ви обговорите наступним чином з чатом GPT. Системного аналітика в компанії SoftServe. От. І він навіть каже: тобто, ти хочеш, щоб я підготував відповіді? Ну, давайте ми просто однозначно відповімо. Цікаво. І от вам готовий шаблон відповіді, да? Приклад відповіді. Ну, а ви таким чином задаєте про свою вакансію. І ще от пропонує зробити приклади навести. Ну, ще є
англомовні сервіси, такі як інтерв'ю АІ, там, дайте я вам цей сайт значу. Інтерв'ю. Щось закрився на. Да, напевно, він вже закрив. Колись заходив. Так, а ще є бік інтерв'ю. Я всі посилання десь там, по-моєму, привів вам в той презентації, да? Ну і більше. От, бачите, я про це згадував. Е, Про цю платформу. Можете так само отут протестувати. Так. М, Значить, про співбесіду поговорили, пошук поговорили. М, Що ще? Ну, такі основні, в принципі, моменти ми з вами оглянули. Можливо, є питання? Ну, от дивіться, от співбесіду ви можете побудувати по-різному. Ем, Тобто, перед вами, як ви йдете на співбесіду, звичайно, що стоять виклики, да? Стоять виклики, да. Е, тобто, у вас будуть невизначеності, да, певні. Формату, типу питань, стрес є, накладається, да. Ну і ви, якби, коли ви проходите, от тренуєтесь на штучному інтелекті, так само задавайте таку роль, наприклад, я знаходжусь в стресі, як мені поступити? Тобто ви задавайте ще питання такого психологічного характеру, да? Тобто ChatGPT чи інші моделі вас можуть трошки навчити правильній поведінці. Да? Зазвичай, коли люди приходять на співбесіду, вони губляться, і одні губляться, а інші починають навпаки, якби занадто розкуто себе вести, що так само видає вашу, ну сказати так, позицію самооборони. Да? От. І в такій позиції тут головне, який недолік, що ви, значить, ведете не свою гру, да, а ви починаєте підлаштовуватись під ситуацію, десь опускаючись в те, що безпосередньо дуже важливо вам на співбесіді, значить, знати. Да? Тому краще, і це видає те, що ви не підготовлені. Е, Тобто не психологічно, не морально, не, скажімо так, технічно. От. Тобто запитуйте ChatGPT про правильну психологічну підготовку. Да? Тобто зняття нервозності, наприклад, те, що треба виспатися обов'язково, значить, який на вас має бути одяг навіть на це, да? Можете звертати увагу. Так далі. Не задавайте, значить, не задайтеся задавати питання про зарплату. Да? Тому що і тут важливий момент є, то, що ви, скажімо, не треба занижувати планку. Да? Знайте до того, як ви йдете на співбесіду,
яка приблизна, от вам же там ChatGPT відповідав, яка приблизна, ну, зарплата даної позиції на конкретній фірмі. Ну, взагалі, яка зарплата по професії, да? От. Тому що часто буває так, що роботодавець хоче занизити планку, от. Тому маєте бути якби, обізнаними в тому, яка зарплата у конкурентів. Да? Ось. І якщо вас запитають, чи ви погоджуєтесь на таку зарплату, ви можете чесно сказати, що не дуже вам вона підходить, якщо вона замала, да, для даної позиції. От, так. Ну, в принципі, я сьогодні дуже так от, то, що планував, те, що я планував, я сьогодні ніби розповів. Чи буде у вас якісь запитання? Немає, так? Добре, ну що, е, ведемо, напевно, підсумок. Да, ну і оскільки ви вже, так скажімо, ага, бухгалтерських. Ну, дивіться, пані Ірина, ну, ви маєте на увазі інструменти, я поняв. Тут треба дивитися конкретно бухгалтерські програми, оскільки я не спеціаліст в бухгалтерії, да, я просто можу сказати одне: чи то бухгалтерські, чи то маркетингові, да, програми, і вони все йдуть от в бік запровадження штучних інтелектів. Тобто, напевно, я думаю, ну, у нас які є бухгалтерські? Мідок у нас є, да? Що там, парус, я знаю, є. От. Ну, 1С це, напевно, десь він ще ходить, ну, але це програма е, не наша, ворожої для нас країни, да? І небезпечно її використовувати. Тому що, пам'ятаєте, з, що пам'ятаєте, це зовсім недавно була історія з вірусом NotPetya, да? Який, власне, був заражений, значить, мідок через своє оновлення. Да? Тому де вірогідність того, що через оновлення можуть заразити той же 1С, да? Причому оновлення зі сторони агресора, з країни агресора. Тому тут, на жаль, я не можу знати про бухгалтерське, ну думаю, що там, напевно, щось є. Чому? Я думаю, бо ми з вами на першому занятті дізналися, що штучний інтелект, його сфера застосування там, де є великі обсяги даних, які перетворюються на рутинну обробку. Да? Тобто, задля економії часу, задля уникнення помилок, там, де ми можемо знайти сферу застосування, там він буде застосований. Я вчора, от, наприклад, прочитав, що у нас має до кінця року, це зі слів нашого міністра трансформації, з'явитися наш, наш український штучний інтелект, тобто щось на кшталт ChatGPT, навчений на наших даних, да? Зокрема. Ну, тобто, він не тільки на наших, я так думаю, що це буде загальні дані плюс наші дані. Так що прогрес не стоїть на місці, і Україна не пасе задні в тому процесі. Я вам вже казав, що вони хочуть для дії
так само прикрутити цей штучний інтелект, щоб він знаходив. Ну і так само я вам казав, що на перший план виходять ті області, як етичне застосування штучного інтелекту, да? Тобто професії, які чистять дані. Що значить чистять дані? Тобто штучний інтелект має такі недоліки, як в вигляді упередження, да? Вставлення до якихось подій, вікових там груп, статі і так далі. Тому що він бере і вчиться на тих даних, які, власне, і наповнений інтернет. Да? От. Тобто виникають нові професії. А старі професії, як ви питаєте про бухгалтерські, наприклад, е, їх сама, скажімо так, течія прогресу, да, чи часу змусить переходити на такі елементи штучного інтелекту, де це можливо. Да? Де це неможливо, тобто в тих областях, де потрібен більш критичний аналіз, якісь емпатія, там, медицина, да, педагогіка, там штучний інтелект він все ж таки недоречний, да, місцями. Що ще я хотів, можливо, не досказав по курсу, да? Значить, ну, не знаю, показував, не показував. Тобто, ви можете заходити буквально на м, якісь сайти, мається на увазі буквально ChatGPT, там Claude, DeepSeek, а ви можете заходити на сайти, де таких сервісів багато. Да? Тобто вони всі якби в одній коробці. Ну, наприклад, я буду вам кидати посилання, наприклад, сервіс POE. От я його часто полюбляю. Тут от ви вибираєте потрібну вам модельку, да, і користуєтесь. Далі. Сервіс кабіна, да. Це український сервіс. Тобто нові модельки появляються, да, з'являються, і відповідно от вам якісь там монети кидають. І от ви вибираєте, ага. Ну от ви вибираєте таким чином. Тут ви вибираєте модель. Ну, от, і вибираєте, щось запитуєте. Да? Воно шукає в інтернеті. От, і дається денний ліміт. Да? Ага, я знаю, про що я вам ще скажу. Так, секундочку. Я знаю, про що я вам ще скажу. Дальше Galaxy. Galaxy UA. Так. Tools. Tools. І тут бачите, що тут тільки немає, да? Комбайн цілий. Тобто він вам може звук згенерувати, аватар згенерувати, це рекламка згенерувати, подкаст згенерувати, фото згенерувати, ну, презентацію згенерувати. От GPT-си кастомні, да? От зараз про це от якраз я скажу вам. Далі такий сервіс, потім Global. Теж такий комбайн. От вони всі зібрані. Ну, бачите, по групах розділені.
Ну і так далі. Взагалі, якщо ви хочете знайти, і це вже стосується ефективного пошуку в інтернеті, да? От є у вас якийсь сайт. Так як знайти його конкурентів? Да? Тобто мається на увазі сайтів з подібною інформацією. Ви пишете отак от перед сайтом related, дві крапки, і він знайде сторінки, де є аналогічні інструменти або сайти. Да? От. Ну, наприклад, якщо я вкажу related і ChatGPT, да, напишу. І він от вам видасть. І так ви можете поступати з будь-якою інформацією. От він вам видає альтернативи. Да? О. Якщо достатньо перед отак от, назвою написати related, будь-чого. От, бачите, POE, DeepSeek, так, Copilot. Дивіться, от я вийшов на от таких GPT-сів, і це, можна сказати, ну, персонажі. Тобто, як це зроблено? Ви будете спілкуватися, якщо ви так вибираєте, з певною особистостю, да? Тобто вони прокачені на інформацію від от, Леонардо да Вінчі. Ну тут він хоче, напевно, за гроші, то, да? Є сайт, називається Characters. Character AI, да? О. Ну от. Ви тут, до речі, ви своїх можете створювати, дивіться, персонажей. Тобто ви робите create, ви його якось називаєте. Як цей персонаж себе може писати? Так. Ну, тобто, скажімо, викладач, да, якісь там дисципліни. От опис йому дати такий, да? Опис дати. Е, Це опис, це його, про що він буде з вами розмовляти, да? От. Як буде розмовляти, і створюйте. Так? Це все рівно, щоб сказати асистенту дій як хтось. От. Бачите, скільки постворювали? От навіть, бачите, інтерв'ю. А ну, от, от інтер'єр. А ну, ще не почав. Так, ну-ка давайте привітаємося, що може вони не діють. О, пішло. Ну, не відповів. Так, а ну-ка. Так, я йому дав, що він у мене спеціаліст по кібербезпеці. Не пам'ятаю, колись я
Ну, тобто, Discover робите і шукаєте, кого там потрібно, да? От це класно ще зроблено на порталі. Давайте я вам- на порталі на урок, да? Українському на урок. І тут є от такий помічник АІ. Так. Так. Бачите, так само на урок є генерація зображень. Не працює щось у них. У них ще були так само, я не знаю, чи зараз вони тимчасово не працює чомусь. У них були так само якісь історичні постаті, з якими можна було поговорити. А ну-ка, чат. Отут може. Секундочку. О, во вони. Це в чат треба зайти. Так. Ну-ка. Ada Lovelace. Привіт. Так, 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 так. Береження каже, може. Подивимося, чи як. Ну, відповідає, чи вона думає, чи вона вже не думає. Бачите, я спілкувався з Ейнштейном. Так, добрий день. Так, друкую. Ну, тобто зараз має видати якийсь результат. Бачите, скільки тут багато. Так. Давайте ще заглянемо до Canva, да? Поки він там друкує. Значить, дивіться, Canva. Теж такий комбайн потужний. Можете одразу отут от Canva Dream Lab або Canva AI. Отак от. Ну, тобто, Dream Lab, наприклад, да? Давайте я вам кину. Пиши зображення, яке ти хочеш, да? В якому стилі ти хочеш. Оце от я генерував, да? Наприклад, вкладинку.
Да. Якість, да, хороша. Ну, треба було, напевно, вибрати ось такий варіант. Або так. Ну, давайте про. Ну, так от. Тобто тут ми можемо edit. І от тепер тут магія пішла. Дивіться. Ем... Ну, по-перше, ми можемо фільтри зробити, да, ефекти додати. Крім того, ми можемо Magic Eraser. Дивіться. Тобто я можу просто взяти, от щось прибрати з картинки. От якийсь там будинок. Ну, для чого вже Photoshop, да, скажете? Не дуже. Якщо я беру клік, я не знаю. Тобто дивіться, я можу отак от виділяти, просто отак от. Тобто він визначає межі певного об'єкта. От хлопця, да? Все. Ніби і не було. Да? Далі. Background generator. Ви можете написати, що ви тут хочете. Ем, ну, умовно. Давайте так. Що запропонував своє. Ну, він своє запропонував. Я там зробив здивуй мене, і він, ви бачите, щось захотів. Так. Що тут ще? Оце цікаво. Дивіться. Ви можете просто взяти і написати замість. Отак о. Писати. Заміни хлопця
на інші. Щось він не захотів дуже заміняти його. А ну-ка я англійською зараз спробую. Ще раз. Так, зробимо. О. І тут ви вибираєте, що більш так природньо виглядає, да? Ну, суть в тому, да? Оцей Magic Edit. Далі, grep text, він вам, ви можете завантажити картинку з текстом, і він її вас якби, виділить. Зараз він визначає, де є на картинці текст. З текстом тут просто біда, інколи буває, не дуже добре справляється. Ну, бачите, от на цьому пункті його і загальмувало. Так. Що ще? Цікава функція. Е, Коли нам потрібно домалювати. Ну, тобто, от дивіться, нам треба ще кусок такого от, щоб він домалював, да? І він має вгадати, продовжити, да, сюжет ніби той картинки. Ну, от бачите, щось тут. Когось там ще він хоче домалювати, да? От так. Якось не дуже зграбно виглядає. Ще раз спробуємо. Так. Ну, може бути, тобто, бачите, тобто він тут якусь сюжет там продовжив, да, там щось, якісь палички чи що. Так, ну от такі от. Ну, а тут він повністю зараз прибере задній фон. От. Якщо потрібно, да, от буває такі. Ось. І тоді ми що робимо? Тут можна робити презентації, постери, слайд, ну, багато чого. Ну, це потім ми розширюємо. Так, можна зайти одразу. Тут оці от всі додатки можна приєднувати, вони тут будуть вам генерувати музику, відео, да, як окремі додатки. От. От є apps, да, є apps, і ви, відповідно, вибираєте, що ви хочете. От бачите, пам'ятаєте, я вам давав там в завданні здається, морф є, да?
То ви не заходите, тобто це моделі, але не окремих тих сайтах, де от не дивилися, да? А в Canvі вони є. Я використовую, наприклад, для генерації YouTube обкладинок. Якщо я зайду в Canva AI, от Canva AI я заходжу, да? От якщо я заходжу за таким посиланням, то дивіться, я тут, по-перше, вибираю, який дизайн я хочу, да? Значить, соціальні медіа, Facebook пост, Instagram пост, Instagram Story. Ну, давайте так. От, наприклад, да, можете і текст написати, блок якийсь, да? Якщо я хочу для Ютуба, от у мене є соціальні медіа, і я пишу, ну, наприклад, от взяти наш. От ви закинули на YouTube свій ролик, да? Як зробити отаку обкладинку? Це обкладинки, да? Оце. Вони по-справжньому називаються Thumb, thumbnail. Thumbnail. Це в перекладі називається. Як же воно називається? Ескіз. О, це називається ескіз. І от вам такий ескіз потрібно зробити для вашого відео. Візьміть назву да, вашого відео. От прямо сюди в канву вставляємо і дивимося, що він нам згенерує. Тобто він знає, ви вказали, що ви хочете, він знає, який у нього вже буде розмір. Да? Оце у нас текст, який ми можемо міняти. От. Кольори ви можете взяти от в такій кольоровій гамі, в такій. О. Ну і звідси ви можете взяти і просто завантажити вже як картинку. Да? Де у нас тут вантажиться вона? Напевно, сюди треба зайти. В едітор, в редактор. Ну і тут вже ви робите. Зараз. Ви робите шари і ви робите download. От картинку ви вже маєте для свого YouTube, да? В Canva, ну, інструмент дуже класний. Трошки незручний, тут трошки треба зорієнтуватися, де що знаходиться, але з точки зору застосування як штучного інтелекту, він саме то. І розвивається. Головне, що платформа весь час щось нове в неї виходить, да? В цій платформі. І, до речі, от на платформі на урок, ось Тюрінг далі відповідає, на платформі на урок вони часто вебінари стосовно Canva влаштовують, да? Так що можете підписатися, у них є свій канал, у них так само є створення тестових завдань. До речі, книжки можна робити.
Я вам зараз один сервіс покажу з книжками, як їх робити. Називається Уксаї. Тестуйте, щоб є бажання. Взагалі, я вам вже казав, платформа, яка називається. Тобто їх багато платформ, типа такі агрегатори, да? От, наприклад, один агрегатор. І тут, от, побачите, скільки є розділів. Да? От, і за цим кожним розділом щось ховається в плані генерації. От, наприклад, для людей, там, яких творчих професій, мається на увазі тих, хто пов'язаний зі словом, да? Є вже, тобто є платформи, де все от по то заточено, да? WordTune, наприклад. Писання статей, блогів, постів. Ну, для персонального використання. Де ви зазвичай пишете. Тут таке опитування йде, можете пропускати його. Так, що тут ми маємо? Значить, подивимося. Так, які тут є у нас можливості? Так. Ага, напевно, є свій. Давайте тріальний план. Ай-яй-яй, ти хочеш, щоб я тобі заплатив? Ай-яй-яй. Не буду платити. Давайте так. Скільки я вже знаю, що я можу. Ну, WordTune можете використовувати, да, там якийсь є безкоштовний план. Ви знаєте, щоб знайти аналогічний, мені потрібно що зробити? Related написати. Related. І дві крапочки. Зараз пошукаємо аналоги. І от, бачите, завжди ви можете з ситуації вийти. Якийсь текст Cortex, да? Значить, Tools, давайте подивимося. Так. Оце як пошуковий, напевно, сервіс, да, іде. Text Cortex можете використати. Що тут у нас? Так. Альтернативи. Ну, от бачите, альтернативи. Grammarly, про які я казав. Тобто це от інструменти, які пов'язані з написанням текстів. Hemingway Editor, HubSpot, Jasper. О, це от потужний інструмент. Jasper.
для маркетинга, да? Ай-яй. Давай, давай. Медіа. Ага. Треба пройти тут опитування, коротше. Ну, тобто, це для того ж, от, для людей творчих професій, пов'язаних зі словом. Да? Ну, я взагалі вам казав, що є Product Hunt. Е, Якщо ви весь час будете цікавитись, що ж там нового такого цікавого вийшло, то Product Hunt це якраз платформа для такого роду відстежень. Да? Тобто, оце от нові продукти там, або трендові продукти. Це прям те місце, де збираються ентузіасти штучного інтелекту, щоб щось новеньке там побачити. Да, ну давайте ще наостанок пару слів про програмування, напевно. Да? Хто з вас, значить, зараз програмувати стало набагато легше за допомогою штучного інтелекту. Це називається навіть значить, такою фразою, як vibe-coding. Що таке vibe-coding? Людина просто бере, сідає і дає промптинг, да, промпти для такого роду програмування звичайним текстом. Тобто ви вже там можете не думати, скажімо, як ти там під капотом все працює. От. Ну, наприклад, така платформа Lovable Dev. Да? Я накидаю вам трошки. Значить, дивіться. От ви пишете, я хочу створити сторінку, лендінг пейдж, створити лендінг для рекламної кампанії про новий продукт від компанії. м, Значить, цукерок. Знаю. Ну, так. Ви задаєте питання, ну, задаєте промпт, все, процес пішов. І йде от сінкінг. Тобто він сам собою розмірковує, задає собі завдання, його виконує. Завдання виконує. Значить, на день саме от на цій платформі Lovable Dev 5 генерацій доступно, да, в безкоштовному плані. Потім ви можете підключити базу даних. От. Ну, якщо це простенький лендінг, то база даних не потрібна. Да? А от, наприклад, там, де я збирав ваші дані про реєстрацію, то базу даних потрібно підключати. І от він це робить, розмірковує, потім подивимося на результат. Далі. Bolt New аналог.
Причому вони з'являються кожен день нові і нові, да? Що там ще на думку? Це Replit AI, да? От так, от теж свого агента має. Да, цього. Дальше. От такий от сайт. Боже. Прям. Ну от, ага, от такий є сайт. Deep сайт. Deep сайт, тільки це не цей. Трошки. Крім того, ви можете в редакторах коду підключати розширення, да? От бачите, пам'ятаєте, я вам казав про цей от сайт Huggins Face, да? Де оці от тисячі і тисячі штучних інтелектів моделі зібрані. Так, DeepSight, здається, оцей от. Від DeepSeek, да? Ні, не туди він мене кинув. Так. А, во. Протестуйте. І ви побачите, що не так уж це складно створити якусь веб-сторінку, да? Що це вже доступно людині без знань веб-технологій, да? Тобто вам треба зареєструватися, і отут от в полі пишете, що ви хочете створити, да? І він вам раз і накидав. Крім того, ви можете от даже зайти на той же от POE зайшли. Отут ви сказали, створи мені сторінку таку-то, да? І от тут, по-моєму, креаторство. Ну, ні. Тут просто даєте промпт. У нього є, по-моєму, навіть асистент. Такий от. Да, от є App Creator, тобто той, що створює апки або застосунки, да? От парочку вам кинув. І дивіться, що вийшло. Ну, дивіться, ну, красота. Тобто ви йому кажете далі, отак от текстовим, буквально спілкуєтесь з ним текстом, кажете, що ви хочете поміняти. Далі ви кажете, я хочу, щоб це було клікабельно і вело туди-то, туди-то, да? От. Хочете, щоб він не такий текст, тобто, що він це придумав, да? А якийсь інший текст. От. Тут ви йому даєте, от як спілкуєтесь, звичайно, з чатом в такому плані. Потім у вас, ну, і 5 промптів на день вам дається. Ну, так ви можете не за один день закінчити, а наступний знов. І потім пабліш, от. Кастом домен ви можете свій купити і там, напевно, за певну плату. А так вам дадуть от адресу якусь, ви робите пабліш, і він публікується в інтернет. Це називається вайп-кодінг. От. Ви можете сразу в соцмережу якусь закинути. От ви копіюєте і там якось кидаєте, де ви захотіли це розповсюдити. Все, ви вже веб-дизайн. Так буде виглядати ваш сайт. Якесь замовлення. Ну, тут, правда, треба буде
бекенд підкрутити, бо ж це ж має хтось збирати якась, навіть Google таблиця, да, щоб збирала. Оце трошки я ще вам про такий бік штучного інтелекту розповів. Він багато чого. Може презентації я вам показував на гаммі, да, створювати. Давайте ще таку класну, такий сервіс називається Conquer. Для створення Google форм. Дивіться, отут я кажу Conquer. Я вам кину. Хтось з вас, можливо, займається в закладах освіти, да, чи буде. Ви даєте йому назву цієї форми. Можете тему просто дати. Кажете, зроби мені типи питань, бо зміксованих це означає всі питання. Або там, де є вибір, да, от, кілька відповідей правильних, да? Або таких, що можна писати відповіддю. Або таких, що заповнювати бланк. Да? От. Скільки таких питань? Ну, безкоштовно нам 10, мова українська, а тут рівень. От. Для вищої школи хай буде, да? І тут ще матеріал можете написати, який там має бути задійний. От я можу взяти там кусок тексту, да, із якоїсь лекції, от сюди його вставити, але так, щоб було до 1200. І кажете, генерейт мені. Він починає роботу. Таких інструментів насправді багато для. Прям буває, є інструменти, які курси готові роблять, да? З текстом, з квізом, тобто з опитуваннями, да? І так далі. От, бачите, от він сказав, от тобі 10 питань з правильною відповіддю. Ви кажете шаре. Ага, я використав. Ви тоді кажете forms, і все. По ітогу ви бачите отаку форму, як я вам давав на відповіді, да? Тобто ви бачите такі форми, як я вам давав на відповіді. От на першому занятті, да? Ну, трішки там треба підкоригувати, можливо, десь там, ну, от такі от форми. Google форми створюються. Ну, тобто, ви затратили на цю форму зовсім мало часу, а по ітогу маєте готовий продукт, да? Так що от конкерт для того. Добре, тоді що? Певно, будемо потрохи завершувати, да? Ви можете ще попрацювати, ще трошки ви будете долучені до класруму, там, ще трошки потримаємо групу, Viber-групу, да? Я там ще дам вам відгук такий від нашого центру, щоб якщо хто є можливість хтось бажання написати, напише. Я перепрошую. До вас ще рівні дівчат, так? Виходьте, будь ласка. Добре, тоді дякую вам. До побачення. Інформації програмного забезпечення. Ця професія, вона дуже має такий зміст, оскільки починаючи від самих офісних програм, вивчення офісних програм до Всім англійської до мови побачення, дякую. до програмування.